За смаколиками до великоднього столу йдемо на продуктовий ринок, де купити можна все – і паски, і яйця, і ковбасу. Напередодні свята тут сила селена люду. Покупці шукають, де дешевше, продавці на випередки нахвалюють свій товар, запевняють – усе смачне та свіже, а головне – вітчизняного виробника. Починаємо із самого кошика, бо він хоч і не головний атрибут Великодня, та без нього ніяк. Вибір чималий, на різний смак та різні гаманці. Меншого розміру кошик вартує близько 30 гривень, та є й більші – за сотню. Менший – 50, 40, 30, по-разному. Найбільший? Найбільший – 100. Ось цей, мабуть, виберу. Все купила, тільки залишився кошик сьогодні купую. І я подивлюся меншу чи більшу яку. І хоч ціни кусаються, ну потрошки. Далі головна окраса великоднього столу – паска. Біля неї і починаються найбільші торги. Тож діло йде до свят. Які гроші? Тобто паска, правда? Цьогоріч святкова випічка, найменша за розміром, обійдеться хмельничанам від 6 до 10 гривень. Є, звісно, й дорожчі, зі святковою оздобою. За них правлять 20-25 гривень. У нас найсмачніша паска – від 6 до 25. Більші пасочки – 23 гривні, менші – 11 гривень. Пасочки солоденькі, смачненькі, з ізюмчиком. Люди купують та бідкаються. За зростанням цін важко встежити, та й ситуація в країні така, що зайві покупки собі навряд чи хтось дозволяє. Сімейне свято, хочеться, щоб було щось на столі. Не підраховувала, але в цьому році задорого. Купляємо по чуть-чуть, помаленьку. Навіть, щоб всі фігурні були, стройні моделі. Саме головне, щоб був мир, спокій. М'ясо – ще одна обов'язкова і чи не найдорожча з усіх святкових продуктів складова. Вибір за покупцем – ковбаса, сало, буженина, шинка. Продавчиня Інна прихвалює товар, запевняє, перед святами цін не піднімали. Ковбаска зіньківська – 140, домашня печена – 140, грудинка в нас – 110, баличок – 140. Ковбасу на Пасху. Для свого великоднього кошика обирає знамениту зіньківську ковбасу. Аби стало на всю родину, купує велике кільце за 120 гривень. Що ж за Великдень без крашенок та писанок? Тож йдемо по яйця. Яйця по 20 десяток. Яйця домашні, свіженькі. До свого кошика ми поклали лише традиційні продукти, всього потрошку, виключно те, що понесемо до церкви. Пасочку, кільце домашньої ковбаси, шматок м'яса, десяток яєць, сир та хрін. Сума виходить чимала – 280 гривень. Отож, паска – 23 гривні, м'ясо буженина – 72, кільце зіньківської ковбаси – 120, десяток яєць – 20 гривень, сир – 40 та хрін – 5. Якщо ж до традиційних продуктів додати ще й вино, овочі, фрукти та інші святкові делікатеси, а ще вартість самого кошика, сума, звичайно, буде вищою. Та сподіваємося, що жодні фінансові негаразди на заваді святу не стануть. Тож, смачної вам Пасхи! Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.